Обережно в торговельних мережах Луцька зустрічаються прострочені продукти. Такими повідомленнями рясніють не лише стрічки у соцмережах. Днями до ньюзруму телеканалу зателефонувала лучанка, яка повідомила, що в одному супермаркеті в цієї мережі вже втретє помічає кисломолочні продукти, у яких закінчився термін придатності. Аби перевірити цю інформацію, до крамниці, що на проспекті Перемоги, завітала журналістка і знайшла кисломолочний сир, який не придатний для вживання. Ще вчора працівники повинні були прибрати його з полиці, проте продукт не лише не утилізували, але й успішно продали. Тоді знімальна група вирішила перевірити ще один магазин на вулиці Конякіна. Журналісти довго розглядали продукти, після чого підійшла працівниця, поцікавилася, чому так довго триває процес вибору, та забрала з полиць один з видів йогуртів, який, ймовірно, теж був прострочений. Медики попереджають, що вживання таких продуктів може призвести навіть до інфекційного захворювання. При вживанні несвіжих молочних продуктів, кисломолочних продуктів у людини може виникнути явище кишкової диспепсії. Її починає нудити, в неї послаблюється стілець, загальна слабість появляється. Якщо після вживання таких продуктів з'являються відповідні симптоми, варто звертатися до медиків, каже лікарка. Крім того, у важких випадках можна провести декілька днів на лікарняному ліжку. Щодо магазину, вибачень за неякісний товар журналістка не почула, а на прохання вирішити інцидент працівники не повернули гроші, натомість порадили взяти свіжий сир.